Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Пропоную сплести зі мною силянку з бісеру з ніжними квітковими мотивами. Орнамент для цієї силянки я взяла зі старовинної української прикраси. На просторах інтернету можна знайти схему прямої силянки, яка лягає як чокер. Я адаптувала цю схему під сітку, яка гарно заокруглюється навколо шиї та виглядає більш м'яко та акуратно. Підбір бісеру мій авторський, і він уже доступний для спонсорів каналу. Щоб отримати доступ, ви можете стати спонсором каналу, або просто напишіть коментар під цим відео. Коли буде 20 коментарів, я відкрию підбір бісеру для усіх. Ширина силянки 2,5 см, на довжину 35 см необхідно приблизно 26 грамів бісеру. Бісер використовувала чешський номером 10, таких кольорів, як білий, чорний, блакитний, жовтий, червоний, зелений, фіолетовий та рожевий. Також підготуйте бісерну голку, будь-яку намистину, яка слугуватиме стоп-намистиною, та бісерну нитку. Я відрізаю шматок нитки довжиною приблизно 1,5 метри. Заправляємо нитку в голку, беремо нашу стоп-намистину, продіваємо її майже до кінця нитки та закріплюємо її за допомогою звичайних стіпків. Таким чином, щоб в подальшому ви могли її легко зняти з нитки. Коли намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Набираємо одну білу, одну зелену, білу, 3 зелені, 5 білих, одну зелену, 3 білих, одну зелену бісерину. Спускаємо цей бісер до нашої стоп-намистини, розміщуємо бісер у лівій руці стоп-намистиною догори. Відділяємо зелену, 3 білі, зелену, 2 білі бісерини, проходимо голкою у 3-ю білу бісерину в напрямку догори. В процесі плетіння гарно затягуємо нитку. Набираємо зелену, білу, зелену бісерину. Пропускаємо 2 білі, одну зелену бісерину, проходимо у 2-гу зелену бісерину голкою в напрямку догори. Набираємо одну зелену, 2 білі бісерини, пропускаємо зелену, білу, зелену бісерини та заходимо в останню білу бісерину голкою в напрямку догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо голкою у середню, вільну білу бісерину голкою донизу. Набираємо одну білу, одну рожеву, одну білу бісерину, проходимо голкою в середню вільну білу бісерину донизу. Набираємо зелену, білу, зелену бісерину, проходимо голкою у першу вільну білу бісерину в напрямку донизу. Набираємо 2 білі, 3 зелені бісерини, проходимо голкою у середню вільну білу бісерину в напрямку догори. Набираємо одну білу, 2 рожеві бісерини, проходимо голкою у середню вільну рожеву бісерину в напрямку догори. Набираємо 3 рожеві бісерини, проходимо голкою у 2-гу вільну білу бісерину в напрямку догори. Набираємо 2 білі, одну фіолетову бісерину, проходимо у середню вільну рожеву бісерину голкою донизу. Набираємо одну фіолетову, 2 рожеві бісерини, проходимо голкою у 2-гу вільну рожеву бісерину донизу. Набираємо 2 білі, одну зелену бісерину, проходимо голкою у 2-гу вільну зелену бісерину донизу.
Набираємо зелену, дві білі бісерини, проходимо голкою у першу вільну, білу бісерину в напрямку догори. Набираємо дві білі, одну рожеву бісерину, проходимо голкою у другу вільну, рожеву бісерину догори. Набираємо фіолетову бісерини, проходимо голкою у першу вільну білу бісерину в напрямку догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо голкою у середню вільну білу бісерину донизу. Набираємо білу бісерину, проходимо голкою у першу вільну білу бісерину донизу. Набираємо білу бісерини, проходимо голкою у другу вільну білу бісерину донизу. Набираємо 3 білі, 2 червоні бісерини, проходимо голкою у середню вільну червону бісерину в напрямку догори. Набираємо 3 червоні бісерини, проходимо голкою у середню червону бісерину в напрямку догори. Набираємо 2 червоні, 1 білу бісерину, проходимо голкою у другу вільну білу бісерину догори. Набираємо 1 білу, 2 червоні бісерини, проходимо голкою у першу вільну червону бісерину в напрямку донизу. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо голкою у середню червону бісерину донизу. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо голкою у другу вільну червону бісерину в напрямку донизу. Набираємо 4 червоні, 1 чорну бісерину, проходимо голкою у середню вільну чорну бісерину догори. Набираємо 3 жовті бісерини, проходимо голкою у середню чорну бісерину догори. Набираємо 1 чорну, 2 червоні бісерини, проходимо голкою у другу вільну червону бісерину в напрямку догори. Набираємо 1 білу, 2 червоні бісерини, проходимо голкою у другу вільну червону бісерину в напрямку донизу. Набираємо 2 чорні, 1 жовту бісерину, проходимо голкою в середню вільну жовту бісерину в напрямку донизу. Набираємо жовту, 2 чорні бісерини, проходимо голкою у першу вільну червону бісерину в напрямку донизу. Набираємо 4 червоні, 1 чорну бісерину, проходимо голкою у другу вільну чорну бісерину догори. Набираємо чорну бісерини, проходимо голкою у першу вільну чорну бісерину в напрямку догори. Набираємо 1 чорну, 2 червоні бісерини, проходимо голкою у другу вільну червону бісерину догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо голкою у другу вільну червону бісерину донизу. Набираємо 3 червоні бісерини, проходимо голкою у середню вільну червону бісерину донизу.
Набираємо 3 червоні бісерини, проходимо у першу вільну червону бісерину донизу. Набираємо 5 білих бісерин, проходимо голкою у середню вільну червону бісерину догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо голкою у середню червону бісерину догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо голкою у другу вільну білу бісерину догори. Продовження плетіння орнаменту вас чекає у наступному відео. Також я покажу, як красиво зробити ось такий оригінальний низ для силянки. Всім дякую за перегляд!